В аеропорту Антонов у Гостомелі незвично людно. Звідси стартує благодійний забіг «Марафон незламних». Ми, звичайно, всі вдячні зараз, особливо нашим героям, які сьогодні просто роблять неймовірні дива під Херсоном, да, те, що сьогодні відбувається в самому Херсоні. Але ми також маємо розуміти, що це велика ціна, дуже серйозна велика ціна, яку наші хлопці, наші герої, наші захисники, вони платять. Під час бойових дій, кажуть організатори забігу, бійці нерідко отримують не лише фізичні, а й психологічні травми. І наші військові кажуть наступне: війна не так страшна, як її наслідки. І ці наслідки нам треба бути з гідністю і правильно прийняти у суспільстві. Для Максима точка старту значуща. Разом із побратимами він брав участь у боях за Гостомельський аеропорт на початку повномасштабного вторгнення Росії. Я тут для того, щоб доказати своїм прикладом, що ми не здаємося, ми не зламні, що мені також болить, але я можу виконувати це, я це зроблю. А ще Максим разом із організаторами і товаришами завдяки забігу хочуть зібрати кошти на створення і розвиток Центру психологічної допомоги та реабілітації для військових. Хлопці розім'ялись і готові стартувати. Один, поїхали. Пробігти потрібно немало – 21 кілометр. Тож без підтримки по ходу дистанції хлопці не залишаються. Перемога! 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 Бігуни впевнено долають кілометр за кілометром. Рівна половина. Трохи більше 2 годин знадобилося хлопцям, щоб подолати дистанцію. Фінішували спортсмени на околиці села Стоянка. Рівно, чітко 21 кілометр від Гостомельського аеропорту. Чому? Ну, це символічне місце. Міст тільки відбудували. І від мрії до мрії, да, до відновлення. Тому ну, так от склався маршрут. В планах організаторів – провести ще серію таких благодійних забігів у різних українських містах. І навіть за кордоном. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».